Західними областями України пронеслася негода. У Львові від удару блискавки згинуло двоє людей – 9-річна дівчинка і 30-річний чоловік. Ще двоє – батько з сином – отримали незначні опіки. А від удару блискавки на Волині у селі Поступель загинуло двоє дітей – 12 і 15 років. В Карпатах буревій поламав та викручував десятки гектарів молодого лісу. В Івано-Франківську зламане дерево впало на приватне помешкання. В деяких районах міста сильний дощ супроводжувався ще й градом, а в Тернополі злива частково паралізувала рух транспорту. Кілька автомобілів вода залила вщерть, посеред дороги вони утворили затор. Через негоду за останні дві доби в Україні знеструмлено понад 800 населених пунктів.